Всім привіт! Це знову Артур і ви знову на каналі Будиночок в передмісті. Це друга частина відео про електромонтаж своїми силами в приватному будинку. І я вам хочу розказати про те, що я зробив за цей тиждень. Що в мене вийшло, що не вийшло. Потім розкажу вам, як я вам і обіцяв, про те, скільки мені нарахували грошей зробити електромонтаж дві людини. Плюс-мінус однакові у них ціни вийшли. Коротше, поїхали. За цей тиждень я зробив штроби по всьому будинку, в кожній кімнаті. Зараз вставлю відео, як це все відбувалось і як воно виглядає. Ось так виглядає це коридор. Нагадую, що отам у мене буде щиток відний. Туди буде йти головний кабель. І тут буде розетка. І знизу дві подвійні. Ой, тут буде вимикач, а знизу дві подвійні розетки. І так само в коридорі буде висіти котел. Десь приблизно тут. І тут також розетка під котел. Це стара штроба. Тобто більше в коридорчику розеток не буде. Йдемо далі. Заходимо в прихожу. Тут також буде один вимикач, який буде вмикати світло. Тут, в цій кімнаті прохідній. І знизу одна розеточка буде. Так, на всяк випадок. По дитячій кімнаті також зробив штроби. Тут буде, напевно, потрійна розетка. Або подвійні дві штучки. Коротше, вирішив їх отак між собою з'єднати. Я думаю, що для комп'ютера вистачить з головою та зарядних телефонів. І так само штроба пішла вверх. Тут буде подвійна розеточка. Штроба вверх. І тут вимикач. Все це, оця лінія і оця будуть йти до розподільчої коробки. І тут вже виходити туди до щитка. Йдемо далі. І далі у мене санвузол. Тут зробив одна штроба буде для того, щоб в неї прокласти два провода. Отут буде розеточка. Так само буде з цієї сторони розеточка, бо тут буде жіноче дзеркало, то з лампами таке красиве, туди-сюди. Догори вони йдуть і там по стелі будуть йти собі спокійнесенько. І ще один кабель окремий буде йти вниз, щоб внизу була подвійна розетка для пральної машини і ще чогось. Не знаю, може робота-пилисоса, може сушарної машинки. Подивимось, коротше. Тут ми бачимо вверх іде маленька така штроба, то буде витяжка. Вона, скоріш за все, буде підключена до світла, тому що там вона не потребує багато сильної там напруги, в неї немає. Таке, з вимикачами ще поки що не розібрався, але, скоріш за все, отут ще будуть два. Один, щоб вмикати в санвузлі світло, а другий, щоб коли заходиш до кухні, сюди раз, вимкнув світло. Так, йдемо по кухні. Так само кухню всю проштробив своїм чудо-винахідом. Штроборізом. Отам буде подвійна розетка. Ще для підрозетників ще не все зробив, бо часу трішки не було. Отут одна буде. То на холодильник і, можливо, тут буде для телефону якась поличка, бо тут буде диван стояти. Потім йдемо далі. Заходити в кухню будуть дроти отут. Це розетки для робочої зони. Тут 3 штучки, тут 3 штучки. Потім йдемо далі. Далі у нас в цьому місці буде витяжка висіти. Під неї виведу такий невеличкий пиптик, не буду окрему розетку робити. І знизу буде подвійна розетка. До неї буде підключатись духова шафа і п'єза для газової плити. Тут ще одна штроба йде
тут буде подвійна розетка, в одну буде увімкнута посудомийна машинка, інша буде вільна, не знаю для чого, можливо в майбутньому там, це не знаю, коротше, нехай буде. Йдемо далі. Далі ми бачимо тут таких купа маленьких штроб. Оця така найбільша, тут буде просто подвійна розетка, і з неї ще буде через стіну виходити дріт, і з вулиці будуть також дві подвійних розетки, щоб було зручно, коли треба щось підключити на вулиці. Будуть вологозахищені такі зовнішні. Тут зробив вивід під телевізор, буде висіти, скоріш за все, телевізор тут. Тут в цьому моменті, в цьому куті буде висіти, зроблю отвір, буде рекуператор. І тут десь буде висіти кондиціонер. Ось, начебто все. Йдемо далі. Залишилася наша спальня кімната. В спальній кімнаті також все проштробив. Тут іде одна штроба, тут буде потрійна розетка, бо тут буде стояти столик, комп'ютер, щось таке, там телефон, можливо, колонки якісь, периферія така. Ось ця штроба йде, це біля ліжка, тут буде подвійна розеточка, і від неї, отак, як там воно, паралельно чи як, підключена ще дві розеточки. Це там також для зарядки телефона, можливо, якийсь нічничок, чи як там, бра, правильно сказати. Таке біля ліжка, щоб були. Йдемо далі. Тут між вікнами буде також стояти рекуператор, тому що я вважаю, що рекуператор – це дуже крутий винахід для приватних будинків, щоб не заморочуватись з величезною вентиляцією. Дуже класно поставив і кайфуєш собі. Бо чисте повітря в кімнаті – то дуже круто. Тут іде також вниз штроба. Там буде просто подвійна розетка, не знаю для чого, просто нехай буде, щоб не було мало. Тут зверху буде спускатися дріт, тут буде ТВ-група, там штук 5 розеток, напевно, там роутер, все, що пов'язано з телевізором. Також потужність там маленька, але буде окремо. І тут просто це на світло, тут буде вимикач для світла. Ось так працюємо. Коли я в минулих відео казав, що на папері можна собі намалювати план, схему кожної кімнати і потім чітко по ній йти, трішечки так не вийшло. Тому що коли ти починаєш робити це, ти такий, можливо краще тут, а ти намалював там. Тобто треба в процесі ти трішечки зміниш схему. І вчора вже я доробив остаточно всі штроби, вже собі чітко намалював, скільки у мене чого буде. Зараз розповім вам по лініях, скільки у мене буде ліній на моїй кімнаті, тобто скільки автоматів. Це конкретно по розеточним групам. У мене виходить. На кухню буде 5 ліній, тобто 5 автоматів по 16 ампер. Виходить так, одна лінія у мене йде, це прямо від щитка. Лінію я рахую, це від щитка розподільчого прямо до кінцевої точки. Перша лінія буде у мене підключений кондиціонер і рекуператор і телевізор. Це, в принципі, із цих всіх найбільше вживає електроенергії кондиціонер. Рекуператор і телевізор, вони як лампочка працюють, тобто їх там взагалі непомітно буде. Друга лінія у мене буде, це духова піч плюс витяжка. Тобто я там покажу на відео, де я виведу під піч, під витяжку, як це все буде відбуватись, потім покажу. Третя лінія, це буде чисто 2 робочих зони. Тобто з однієї сторони 3 розетки і з іншої сторони, щоб можна було включати там електрочайник, кухонний комбайн і ще щось. Четверта лінія буде йти до коробки в кухні, а з коробки вже буде йти холодильник, посудомиючна машина і розетка
ну, коротше, там подвійна розетка буде для холодильника, і там буде якраз така якась чи полочка, чи шафка, щоб можна було телефон також покласти на зарядку, бо завжди немає де запхати ту зарядку. І п'ята група – це розетки біля дверей, 2 штучки вуличні, 2 штучки всередині. Тобто, так, щоб можна було зручно, якраз з тієї сторони будинку, там, де буде басейн, там, звісно, будуть ще розетки, потім в якихось там в сараї, чи де там ще якась буде мангальна зона. Але так, щоб чисто на будинку була зовнішня розетка подвійна, і то буде зручно. Вона буде вологозахищена, як книжка пише. В нашій спальні у нас буде 2 окремих лінії, тобто 2 автомата. Одна лінія буде на кондиціонер, рекуператор і 2 розетки. Такі розетки там також внизу вони будуть, і то не факт, що в них щось буде включатись, потужного 100% не буде включатись. А друга розетка – це телевізор і розетки, які біля, якраз за мною ви бачите ту ж трубу, то прикроватні такі розетки там для світильничків, для мобільного телефону чи ще для чогось. І від них же буде ще там розеточка для комп'ютера, бо то теж такі там ноутбук, скільки він там зарядка-то споживає? 3 Вт чи я не знаю скільки. Можна отак динамку руками крутити і воно буде працювати. Коротше, тобто у мене на кухню 5 автоматів буде, на спальню 2 автомати, в дитячу кімнату буде один автомат також. Да. І в санвузол буде 2 автомати. Один це буде йти на пральну машину і 2 подвійних розетки. На всяк випадок, я не знаю, там, може ще щось, може там сушарка буде, може буде там станція для робот-пилисоса, я це не знаю, але роблю, поки є можливість, щоб потім не було жодного подовжувача, бо мене це кумарить, коли купа проводів по всьому будинку, це дуже бісить, тому я вважаю, що ліпше більше, ніж менше. Логічно. Коротше, і один автомат це буде на коридор. Тобто коридор і ця прихожа, чи як вона називається, тобто там буде просто котел, одна розетка і 2 подвійних розетки, також вуличні. Я думаю, що цього буде вдосталь. І нагадую, що ці лінії я буду вести кабелем ВВГ, НГ, ЛС, П, якось так. Обов'язково Одеса кабель, бо він дуже крутий. Я не знаю, в принципі, я інші не тримав в руках, але цей просто, мужчинський максимально. І автомати 16 А будуть. Потім, по освітленню я ще штроби поробив, але нічого не розписував, вже буду по ходу справи робити. Що ще хочу сказати про штроби, особливо в глині, тому що у мене 95% штроби – це глиняні штроби. Моїм винаходом вони робляться просто чудово, максимально шикарно. Я навіть не очікував, що так буде. Швидко, легко, майже без пилу. Тобто я навіть без респіратора працював і все чітко. Тепер що треба зробити обов'язково перед прокладкою кабеля? Треба взяти ґрунтовку. Мені порадили Ceresit ST17. Я її одразу 10 літрів купив, нехай буде. Вона дуже крута і в майбутньому мені треба буде їй всі стіни, стелю пройтись, бо вона глину зв'язує. І до неї потім дуже класно приліпають гіпсові штукатурки і різні склади, там алібастери. Коротше, все, що треба, навіть сам, якщо буде шити, і можна до неї прилипнути. Коротше, взяти цю ґрунтовку, не розводячи її, бо коли ви для себе робите, її треба не розводити. Тому що якщо ви будете її розводити, то можна розводити когось іншого, але не себе, не в своєму будинку. І взяти цю ґрунтовку і обов'язково пройтись пензликом всередині штроб. Щоб потім, коли ми туди прокладемо кабель, закріпимо нашою оцею блохою. І потім ми будемо підмазувати його або алібастером, скоріш за все, або якоюсь гіпсовою штукатуркою, щоб вона не відвалювалась. Тому що ми робили експеримент, я його не знімав, чисто так для себе.
що ми брали шматок стіни, промазали СТ-17, а шматок стіни не промазували, просто витерли тряпкою, типу, ну, щоб пил прибрати. І заколотили алібастер, то, коротше, отак протягнули шпателем, просто навздір отак, чик, то там, де СТ-17 пропиталось, воно просто взялось так, як будто б воно там роками було намазано. А з іншої сторони таке, що навіть ногтем можна зішкрябати, ну, єрунда, коротше. Так що беріть СТ-17, це дуже круто. Потім, коли буду робити стіни вже всередині, ну, типу там, шпаклювати і все таке, то розкажу вам ще лайфхаки, бо мій товариш крутий маляр, і якби, щоб його не завлікати до цієї роботи, бо у нього своєї роботи купа, він мені просто поради каже, там, то візьми там кнауф такий, то візьми там фюгенфюллер, коротше, все візьми, він мені каже, що за яким слоєм буде робити, і я то буду робити сам. Але то буде пізніше, бо у нас ще купа матеріалу, який можна знімати, і мені це дуже подобається. Сподіваюсь, що і вам. Так, тепер йдемо далі. Йдемо до самого цікавого. Мені відповіли майстри. Я хотів ще на тижні зробити, але робота, немає часу, і вже вирішив сьогодні зробити, в це відео вставити якраз. Написали мені майстри, два майстри, незалежних один від одного, але такі, як сказати, народні. Тобто вони не тіктокшні якісь, там, не професіонали там суперказирні, а просто нормальні майстри, які тут десь там поряд живуть, там, коротше, той порадив, ой, той посовітував, а й того робив, ото, коротше, я у них і спитав. Коротше, про що ми з ними говорили? Ми з ними говорили про таке. Я їм написав, що мені треба зробити 55 метрів штроби. Це я приблизно, так, в мене трошки більше вийшло, але приблизно так. 55 метрів штроби і прокласти в неї кабель. Це в глині. За це мені вони сказали, один сказав 12 500, один, цей що дешевше, кажу його ціни, 11 850. Це за штробу і прокладку кабеля. І, до речі, він нічого не сказав мені про те, що треба штробу прогрунтувати. Бо то, якби я йому ще сказав, що треба її прогрунтувати, то 100% би була б ще ціна більша. Потім я їм сказав 60 підрозетників, монтаж під ключ. Тобто підрозетник прорізати, вмонтувати і вивести мені просто дріт, щоб торчав. Мені не треба було ще підключати, бо підключати я ще нічого поки що не буду. Головне провести. За 60 підрозетників під ключ, як то кажуть, мені сказав ціну 13 200. Це вже якби на хвилиночку. 6 розподільчих коробок. Це прикріпити їх, і, ну, ці пластмасові, і розпаяти. Коли вже проклав, скрутку туди-сюди розпаяти. Це 2700, мені сказав по грошах. Потім провести проводку по стелі. Я не пам'ятаю, скільки метрів, я просто сюди собі не записав. Коротше, він мені сказав 7000 гривень. І це, зауважу, без гофри. Бо я не буду проводити в гофрі. Я, чесно кажучи, я не знаю, який з неї сенс, коли ти тримаєш цей кабель, вон там він стоїть, коли ти його тримаєш в руці, ну він такий мощний. І коли ти тримаєш ту смішну, гофру, яка ламається і хрустить, я не знаю, хто там що буде казати, я не буду вести в гофрі дріт. Не хочу, просто не хочу. Чому? Може правильно, може неправильно. Я в своєму будинку не буду так робити, не хочу. Коротше, і то я йому так і сказав. За відкриту проводку по стелі 7000 гривень, 15 автоматів чи 14 автоматів, всього підключити 2800 і зібрати щиток 2000, він мені сказав ось так. Потім підключити, бо у них там все рахується, типа один автомат, як сказати, звичайний, ну такий однополюсний, чи як там, я то не дуже шарю, 200 гривень, якщо він подвійний, то 400, якщо потрійний, то 600 і так далі. Коротше, підключити УЗО, він сказав 400 гривень, реле напруги також 400 гривень, і оцей вимикач, що, типа трьохпозиційний вимикач, що не генератор буде,
і на лінію мережу, буде 300 гривень. Тобто все разом 1100 гривень. Контур заземлення, бо він спитав, заземленням чи ні. Я кажу, а як ви робите? Та ну ми, звичайно, робимо, просто, якщо людина купила дріт з заземленням, ми все проводимо з заземленням, але не підключаємо. Блін, нафіга тоді витрачати купу грошей на, в 1,5 рази дорожчий кабель, ніж двохжильний і трьохжильний. Рівно в половину дорожче. Коротше, я сказав з заземленням. Контур заземлення – це, якщо я його вже купив, тобто все є, дріт є, все є, це просто підвести і підключити. Коротше, він мені сказав 6 тисяч гривень. Тобто, по розрахункам цього Михайла це 46 750. Але це приблизна ціна, приблизна. Тому що якщо десь трошечки шлакоблоку вийде, то одразу інша ціна. Якщо десь щось там, то одразу інша ціна. А другий чувачок сказав мені 55 тисяч. То такий там професіонал, я все підключу, я все роблю, туди-сюди, туди-сюди. Тобто отак. Витратив на даний час на електрику, все, що я купив, це кабель, це автомати, реле, туди-сюди, всякі там дрібні отакі матеріали. Я витратив в даний час 23 тисячі. Тобто я собі так розумію, що мені ще треба купити там розподільчий щиток з усіма там штучками. Не знаю, скоріш за все буду купувати на 36 автоматів. Нехай буде. В крайньому випадку щось там ще примудрю, то місце не пропаде. Бо на 24 мені вистачить його, але не хочете, щоб тісно. Там ціна у них не дуже висока різниця. Мені ще треба буде купити розподільчий щиток, контур заземлення. По заземленню також я багато передивився інформації, буду робити обов'язково. І дуже класно зараз є рішення, просто чудове взагалі. Продаються такі стержні, вони там ідуть або оцинковані, або нержавіючі, або мідні. Я думаю, що вони і золоті є, дивлячись, скільки у вас є коштів на кишені. Але кажуть, що оцинковані немає, взагалі йдуть пісня. Вони там є різні, там 3 метри, 6 метрів, 9, 12, і я думаю, що вони такі є, що аж до ядра можна дістати. Вони беруться, накручуються, один береш, перфоратором в землю його запхав, намазав, накрутив різьбу, закрутив інший, знову перфоратором глибше, і там 6-9 метрів, я думаю, буде достатньо. В землю забив, до нього прикрутив дріт, також іде спеціальний там для заземлення він називається, і завів щиток. Я то зроблю сам, не дивився ще комплект, скільки стоїть, але, буду його купувати. І потім вже дійде там розетки, вимикачі, все таке, але то вже на ваш вибір. Можна просто рубільники якісь купити, якщо там в якомусь сараї робиш. Але я вважаю, що то, чим ти будеш користуватися постійно і дивитись на ті, ти постійно клацаєш, кожен день скільки разів ви клацаєте ті вимикачі. Світло клац, світло вимкнув, клац, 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 клац. То я буду вже купувати такі якісь прикольні, і щоб вони були дуже гарної, не вимазувались так сильно, тому що їх треба відмивати, а почнеш їх постійно мити. От у нас в будинку, де я живу з батьками, там старі білі такі вимикачі, вони фірмові, якісь, навіть Хайзер, здається, але вони дуже маркі. А я любитель такий зайшов, там рука грязна, витерта трішечки, такий клац, йо-майо, все, розвод стався на них, тепер треба витирати. Геморой. Хочу від цього трішечки уйти, або просто мити руки. До речі, теж класна порада. Тобто, подивимось, скільки мені ще далі вийде, поки що така ціна. І начебто все сказав. Я все одно буду робити своїми руками, тому що 46 тисяч, а там я впевнений, я на 1,000,000% впевнений, що коли ти почнеш, прийде та людина і тобі скаже, так чекай, так тобі ж тут не просто глина, тут же глиняна штукатурка, а там же якісь там алмазні кристали всередині, і це буде коштувати ще дорожче, ніж бетон.
Тому я від цього вирішив піти. За ці бабки я собі куплю, ніфіга собі. Рекуператори куплю, ще щось куплю, і ще і на пиво залишиться. Так що, коротше, ось така інформація, яку я маю, яку розповів вам. Вам дуже дякую за перегляди, дякую за підтримку. Мені реально дуже приємно, що потихеньку моя спільнота збільшується, люди пишуть коментарі, дуже класні коментарі, мені реально приємно. Хоча я знаю деяких людей, які б хотіли написати якусь херню, вибачаюсь, але реально класно. Коротше, дуже дякую. Поради різні, до яких я прислуховуюсь, от, наприклад, там, про маркер. О, бачите, Центропен. Дуже класно пише на всьому. Білий, буду ним підписувати дроти. Коротше, всім гарного дня. Дивіться моє відео, ставте лайк, підписуйтесь, підтримуйте нас. В посиланні я залишаю банку. Якщо є бажання, можете мене підтримати фінансово. Дуже класна ідея. Дякуючи, Ярик. Все, всім гарного дня. До наступного тижня. До побачення.